сьогодні буде на урядовому комітеті прийнята постанова про розподілу коштів, як вони будуть розподілятися. Вероятно, буде розподілятися на обласні адміністрації, і вони будуть, обласна адміністрація повинна составити мережу. І ми виділяємо ці гроші з розподілення, щоб обласна адміністрація напряму потім могла фінансувати, або це буде в ВТГ, або це буде в якомусь населеному пункті.